Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. Сьогодні я приїхала в спальний район Чернігова. Сьогодні я вам пропоную подивитись барахолку на дому. Телефон для зв'язку з продавцем буде під відео. Сподіваюсь, вам що-небудь сподобається. Запрошую до перегляду. І так, почнемо з цього гарного сервізу. Так, це у нас виробник Чехословаччина. Просто не на всіх чашечках є клеймо. Зараз я знайду чашечку, на якій є клеймо. От, на одній чашечці є, на інших нема. Так. Виробник Чехословаччина періоду радянських часів. Ось така деколь. З двох сторін трошки різна. Камера вам не передасть, але чашечка прозора. Так, в наявності 5 чайних пар тріо. Зараз я вам все покажу, розкажу. Ось така цукорниця. Просто стан ідеальний. Сервізом, якщо і користувались, то або мало, або обережно. Так, на цукорниці є клеймо в тісті. Бачите номер? Ось така гарна. Так, я вже ж так обережно. Так, ось такий великий заварник. Він, бачите, такий, форма така цікава, кришечка має тримач. От все вам показую. Так, тут так само є клеймо виробника, так само є номер в тісті, так, Чехословаччина, ось така деколь троянда, бачите, для порівняння показую, ви зараз зрозумієте, чому я вам все це так детально показую. Дуже гарний, легкий. Так, тому що тарілочки мають інше клеймо. Так само Чехословаччина, такі легесенькі, але або фірма інша, або випускались в другі роки. Діаметр цієї тарілочки 17 сантиметрів. Їх так само 5. Тобто це чайний сервіз на 5 персон. Дивіться, яка краса. Просто. Ось. Блюдечка. Блюдечко також немає клейма. Є номер. Тобто ось така тарілочка. І ось така чайна пара. І вони складають ось таке тріо. Ціна цього сервізу 2300. Так, далі посуд виробництва Німеччини. Є ось такі два салатники. Бачите, все зберігається, все перекладено. Всі тарілочки, бачите, щоб нічого ніде не пошкрябалось. Ось два такі салатники, такі рельєфні. Так само з трояндою, великі, глибокі. Так, вартість одного салатника 250 гривень. Показую вам стан. Так, так само назад покладу папір, щоб не пошкрябалось нічого. Так, далі ось такий є заварничок. Ним користувались і присутні сліди користання. Але в нього дуже така цікава форма. Насправді він більш такий яскравіший, жовтий, ніж вам передає камера. Ось такий красунчик. Так, бачите, який рельєф. Так само Німеччина. Якщо я правильно розумію, Велмарт, правильно? Так, да, от, Велмар.
виробник. І він коштує 250 гривень. Так, приберу, щоб вам показати великий оцей красень. Чайник або кавник, або доливочний. Так, як вам обережненько. Ось такий чи месенський букет, чи а-ля месенський, тобто схожий. Так само Німеччина, фірма Фортуна. Є клеймо в тісті, є номер. Так, увесь ціленький. Так, присутні мінімальні сліди, але це, мабуть, від кришечки, тому от одразу вам показую. Дуже гарний красунчик ось такий. І коштує він 500 гривень. До речі, у мене був коментар, у мене питали, чи завжди на заварниках однаковий малюнок з двох боків. Хочу сказати, що ні, не завжди. Інколи однаковий, інколи різний, тобто букет більший, а там менший, а інколи малюнок взагалі трапляється лише з одного боку. От, от нещодавно мала такий коментар. Далі біла порцеляна, золото. Так, ось таке блюдо, абсолютно нове, немає слідів користання, немає ніяких потертостей. Показую. Ось таке гарнюще. Це Німеччина, кала. Вартість такого блюда 400 гривень. Колись я питала, чи це так має бути, чи це не має бути. Бачите? Нове блюдо. Ось такий низ, перепрошую. Мені колись написали в коментарях, щоб блюдо не хиталось. Просто подивіться. Зима одразу нагадує мені зимову казку. Так. Далі ось такий сосник. Такий красень білий в золоті. Так само абсолютно новий. Так. Мені сказали, що це стара Німеччина якась. Так, він так само коштує 400 гривень. Новий абсолютно. І 5 ось таких тарілочок. Вони рельєфні. В дуже гарному стані. І це у нас Чехословаччина. Зараз я вам скажу розмір цієї тарілочки. 17,5 сантиметрів. Сподіваюсь, ви побачили рельєф. Ось такі гарні. Бачите, все перекладено у хазяйки. Як людина все обережно зберігає. Тоненькі, легенькі. І вартість за 5 тарілочок так само 400 гривень. Далі. Ніби різні предмети, але ви знаєте, що я люблю компонувати. Так. Ось такий вершківник. Дивіться, який рельєф. Сподіваюсь, ви бачите. Така собі шахматка або плетена корзина. Взагалі не був у використанні. Ось такий. Гарнющий. Так, виробник Чехословаччина. Так, він продається в парі з цукорницею. Позолота не потерта ніде. Десь щось я бачила. Ну от. От якась плямочка. Сподіваюсь, ви бачите. Це, а, ну і от, от. Чи це виробниче, чи що це таке, а так більше нічого ніде. Це і не потертість. Можливо, це виробниче. І от вершківник і цукорниця продаються в парі. Вартість двох цих предметів 700 гривень. Такі легенькі.
такі гарні. Так, обережненько. І от наче зовсім інший заварник, кавник або задоливний чайник. Ну, він десь на літр, мабуть. Так. Так само ніде не потерта позолота. Ось такий красень. От. Бачите, ось така деколь. Кришечка рідна. Дуже гарний. Виробник Чехословаччина. І от він коштує 500 гривень. Такий красень. Так, далі столовий посуд. Тарілки. 5 так само. Підмальовані фарбою. Позолоти нема. В користуванні були зовсім-зовсім мало. Таких явних подряпин нема. Вад ніяких нема. Так, виробник у нас Німеччина. Так, от 5 тарілок коштують 700 гривень. До речі, бачите, дуже добре підходить до суп. От чому я кажу, що я люблю комплектувати різні речі? Ну, люблю, ну, не знаю чого, люблю і все. Так, я колись казала, я художник, я так бачу. Хтось так повливався в коментарях, ну, я розумію. Так, і ось така дуже гарна тюрина, ось така рельєфна, красунечка з осіннім листям. Так, позолота ніде не потерта, вся гарненька, ціленька. Бачите, як вам сказати, вона десь літрів до 2, тобто не дуже велика. Низ рельєфний, ось такі ручки. Так, отут доверху вона не повністю залита глазуттю. Як вам показати, не під самий верх. Сподіваюсь, ви бачите. Це таке виробниче, нічого не зробиш. Так. І чогось воно по колу. Так, оце торкнулись позолотою. Так. І вартість такої тюрини 800 гривень. Бачите, як добре виглядає. Салатник абсолютно новий, ніколи не був в користанні, як вам показати, тут такий рельєфний. Буду намагатися вам показати, бо камера не бачить, зглажує, як морщинки, бачите? От він всередині, весь такий гарний, ось такі квіти ніжні і не позолота, а посріблення. Або фарба срібного тону. Дуже гарний. Японія, виробник. Вартість 350 гривень. Абсолютно новий, ніколи не був у користанні. Так, ось такий салатник. І тюрина, також абсолютно нова. Не була у користанні. Як сказала мені господарка, що можна ж використовувати навіть для зберігання. Або сиру, творогу, тобто, да? От, або якихось салатів. Склав, холодильник поставив. Так, що це такий, показую, трошки не пролив глазурі заводське. Ось така цяточка. От. Вартість цієї тюрини 400 гривень. Ось така гарна деколь. Виробник Кала.
Так, це заводське, мабуть, піщинка потрапила. А, ні, ні, ні. То знаєте, роблять такі отвори, щоб повітря виходило. Бачите, які маленькі? Вперше такі бачу, бо на другій ручці так само. От, ось така красуня тюрина. До вашого столу. Далі. Ось така ємність для зберігання солодощів. Тобто печиво, сухофрукти, цукерки. Я вже не стала казати суто цукерниця, тому що сюди ж можна що хочете поскладати. Так, це Німеччина Оскар. Ось така гарна. Ми зараз глянемо, малюнок однаковий. Ні, малюнок, галантні сцени, різний. Так, якщо я правильно назвала. Що, бо мені здається, що це, можливо, і не зовсім галантні. Якщо я не так щось сказала, я перепрошую. Ви можете мене виправити, я не ображусь. Ось така кришечка. Дуже гарна. Вартість такої цукерниці 800 гривень. Навіть на кришечці є номер. І ваза – це взагалі щось. Вона має сліди користання. Але це 19 століття. Єдине, що я не можу вам сказати, чи це деколь. Скоріш за все, деколь, да? Австрійський імператор. Дивіться. Яка красуня. Верх трошки нерівний. Ну, ручна робота 19 століття. Вона донизу широка, нею можна користатись. Мені сказали, що вона доволі стійка. В кого є маленькі діти або тварини, наприклад, котики. Да? Бачите, навіть понизу ось такі рельєфи. Сказали, що було клеймо, але з часом воно витерлось. Залишився тільки номер. Номер в тісті і номер... Так, сподіваюся, 92, правильно? І номерний. Так, 70, 51. Хочу ж вам все ретельно показати, воно, дивіться. Можна ставити так, якщо вам не подобається австрійський імператор, але мені здається, що розуміння, що у вас річ 19 століття, так, ох, так, ця ваза коштує 2000. Кувшин, кераміка, кракелюру немає, єдине, десь я щось бачила, ну, оце. Що це таке? Сама побачила і вам показую. Так? Ну, оскільки він не новий і був у користанні, ось така серединка, але так само цілий, кракелюру немає, коштує 150 гривень. Хоч користуйтесь на стіл для гостей, хоч квіти ставте, хоч поливайте. Дуже гарний, хоч в користання, хоч в інтер'єр. Так, ще в продажу є ось така скатертина, вона дуже-дуже старенька. Власниця сказала, що це ткала її бабуся. Ну, як завжди, да, з двох частин. Так, довжина 1,5 метри, ширина 90 сантиметрів. Тобто це ось така ткана і вишиті ось такі волошки. Так. Вона вся ціленька, та вона така цупка. Так, хотіла вам показати волошки з двох боків, які гарні. Так, ось, бачите, ось такі гарні волошки. От. Ну, тому що от такі шматочки були. Господиня каже, навіть можна розпороти, зробити два рушники, але, якщо чесно, так мені наче й шкода. Мені здається, що воно і з катертиною буде дуже добре, так.
Десь бачила таку одну малесеньку плямочку. Зараз, якщо знайду, вам покажу. Насправді, її навіть складно знайти. Але ж буду намагатись вам показати. Так. Вартість скатертини 350 гривень. Бачите, така плямочка, що я її і знайти не можу. А, все. Ну от. От. Оце така плямочка. Тож, ось така старенька скатертинка продається. І на завершення скло. Так, ось такий графінчик. Мені сказали, що це виробник Неман. Радянські часи, двошарове скло, кришечка рідна. Так. Бачите, ручна нарізка. Він коштує 450 гривень. Далі ось такий салатник. Ой, він такий важкий. Я перепрошую, я оце трошки приберу, щоб нічого не стукнуть. Він такий товстий, важкий і такий дуже гарний. Так, тут навіть є якесь клеймо. Він коштує 200 гривень. Казали, дуже зручний у використанні. Ось такий зелений красень. І ось така ваза. Коштує 500 гривень. Дивіться, який олень. Красень неймовірний. От є ось така єдина подряпинка. А так абсолютно ціленький. Його вартість 500 гривень. Такий гарнющий олень, гарнющий, пригарнющий. Так. Що ж, номер телефону є на відео, номер телефону буде під відео, як зв'язатись з продавчиною. Сподіваюсь, вам що-небудь сподобалось. На все добре!